прилетели в Лас-Вегас, и тут просто в зале чекання в автоматі. Лас-Вегас брекфаст, асаи бол, паспробуем, чизкек, помпчик. В следующий раз, чтобы было красиво оставаться там кушать. Солнечно, красиво, загорать можно. Вот прям туда в ноги. Hello, дорогие подписчики! Мы прилетели в Неваду. Уже переночевали у Лас-Вегасе и приехали у Десвелі. І ось так вона виглядає за моєю спиною. Це Забрізький Пойнт. Ми, звісно, по часу трошки так приїхали не зовсім добре, бо тут ліпше за все назирати заходи і сходи сонця. Ну, але потім поїдемо трошки далі, глядимо, що за оно вогуля. Жалко, дроном не полетать. Мы полетали. Десвелі – это самое сухое и самое жаркое место на планете. И находится оно на вышине, на нижине 800 метров под... Минус 800. Минус 800 метров на уровне моря. А это твоя наша машина. Кабриолет. Фоллис Тауншип. Така штука. Я зараз згадала, як ви виїжджали з парковки Car Rental, і жінка така спитала, куди ми їдемо, і такі, в Десвелі? Вона така, а ви, у вас там есть мапа, все нормально. И вот мы едем в Десвелі. Мы проехали несколько километров и приехали на Devil's Golf Course, типа сатанинское поле для гольфа. И тут я думала, что это снег, а это соль. И это вещь, типа, всех этой штуки, они образованы с соли. И у вельми жаркие дни можно услышать типу такой металличный звук, и это просто соль, якби зникає, випарається. Ось такі приколдеси. Я реально думала, что это снег. Слушайте. Ну, клин! Что-то неприятно. Кокаин. Соль? Да. Так, глядим, что Я есть. могу... Так это я нажимаю. Что, мне знать? Бля, страшно. Так, давай. Опа. О, как! Оп, Битвутербейзен. Идем глядеть на мясцовый Солигорск.
пожалуйста. То есть это все соль. Это 85 метров, Видите, такие шо? такое 800. Ну да. Там написано sea level. А мы вот тут. Тем. Я, конечно ж, трошки хвилювалася за те, що нам не дадуть машину і все таке, ну як завжди, да, чуваки. Але все пройшло супер гладко. Навіть не прийшлося покидати депозит, там такий миленький дядюшка такой, там ваші документи, міжнародні права спотребилися, кредитка спотребилася. І він такой: о, ви берете кабрик? Ми такі: да. Он такой: просто йдіть туди і оберіть той, який вам сподобається. І ми такі... Зараз проїдемо по такій штуці, яка називається Artist Drive. І поїдемо в Лас-Вегас кушать і гуляти. Так можно вылететь, конечно. Какие-то плавленые скалы. Музыка просто супер. Может, я бачу со своей позиции. Дорогу не бачу. Я думала, это... Я думала, гэта некае скарачэнне, а гэта Так просто глубоко. яма. Дип — это яма. Типа канава. Там ось трак-стоп, а там ось бротель, то бок бордель. Такі приколдеси. Зараз вам покажу треш. American Dream. Что можно купить? Водительские права. В смысле? Да. Отсос. Доброго вечора, поважаний телеглядачі. Ми прийшли в суші-бар. Кошти. Блін, ну місо суп 4 $4, это варшавская цена. Смотрим. 8 штук за 8, 8 штук за 15, за 7, за 14, веги за 11. Такие кошты. Пивасик подорожей. Мы взяли Саппоро за 10. Ну ладно. Чуваки, коли вам цікаво було, як виглядає казино в Лас-Вегасі, тут реально сидять різні люди, палять сішки і грають. І ми хочемо так само програти бабла трошки. Це, мені подається, єдине місце в Америці, де можна палити у помешканні. У меня шок просто. Торговый, холодный, солнечный день в Лас-Вегасе. Идем снедать. Мы таки думали, некая архитектура европейская, и нечто там у готелі все зроблено так під некі європейські вулички, а потім зрозуміли, що просто готель називається Тоскана, і ось розгадка для дітей.
такі справи. Прибігла, їм за кавом. Каша за 4,50. Справы такие. Мы хотели выехать на Гранд Каньон, Аризону, так само 10 години від Лас-Вегаса. Але вельми кепське надвор'я, там нейкія ведаеце папярэджванне, што будзе шторм снежны. І мы нешта падумалі, што наша машына не зусім для гэтага прызначана. Але прышпіл тым, што мы просто 20 хвілін тупілі і не маглі разабрацца, як заправіць тачку. Таму што мы такія, мы не спыталі, які там бензин, дизель, які тип бензину трэба заправляць. Потым я забыла пін-код ад карты. Не змогла заплаціць адной картай. Потым я не ведала, колькі мне галонаў трэба гэтага бензіна. Крацей, ну там была милая жанчына, вось мне далі бесплатна каву. Милая жанчына мне дапамагла. Насамрэч, людзі, якія працуюць тут у магазах ці на заправках, яны супер милыя чувачкі і заўсёды дапамагаюць, пускаюць туалеты і ўсё такое. Вельмі кайфова. Я села в машину. Села в машину, потому что жутко холодно. Это мое просто духовный стан. Невада и Аризона, по крайней мере тут, это просто идеальное место для того, как забивать и ховать недзе трупы, бо тут просто нікого нема. Тут нема людей. Все едут там по машинам, а у пустыни просто пустота. І гэта страшно. Яшчэ з-за таго, што такі ландшафт, часам бачна реально, типа, 50 кілометраў удаль, і там нічога няма. І вось гэта, канешне, вау. Мы приехали на дамбу Гувера, зараз парка Немца, і поглядим, що це. Это просто... Страшно, блин, жесть. Эта дамба была побудована в 1934 году. Корги, нельга. Каких корги? No корги. Да, у нас мужчины на security чеке спитали, ці есть у нас зброя с собой. Это тупо самая страшная херня, яку я бачила в своем житті просто. This is luxury. Это только woman's restroom, а ты уходи. Просто я потом погуглю вышиню, но это... Я же становлюсь выше не просто. И тут, блин, вообще, чуваки, это просто охереть. Ага. Озеро Мид. Ось там, кстати, туннели. Тут была железная дорога. Я нашла праз горы, и ось там туннели. Там, блин, саме туннели. Ось летку тут, типа, тусня, як на Мінському морі.
Таргет Джонни Рокинс. Такая штука. Это маленькая Пепси. Голова. Чуваки, ветром тур по Лас-Вегасу. Начнем с... Это моя любимая частка, да? Дверь. Наши обутки. Обутки не пригоже стоять. Теперь пригоже. Тут кухонная така зона. Трошки срач. Тут пончик один застался. Холодос. Могли бы поставить микроволновку, як в Нью-Йорке, але добре. Ну, якби уходная зона, уваходная, ось така велика. Потім у нас є сральник. Ми вирішили, що ми тут на 3 дні, і якби нема сенсу розкладувати всі речі. Так що тут фотель, кроватка, працовне місце, пиль, окна, телевізор. Так, давайте я покажу окна. Вид з вікон тільки можна вот настільки відкрити, відчинити. Але вид приємний. Мені подобається такий, типу, з уліком того, що Лас-Вегас стрип у 2 кварталах, тут все просто супер. Величезне ложок. Кожен день приходять прибирать люди. Шафа такая чисто американская. Такой типа хоп. Хоп. И там туалет, мыться, клин. Так, зараз я вам покажу, наскільки великий ложик. Чому я думаю про народ, коли так роблю? Я набула собі лепший сувенір. Это магнит, але я просто люблю мініатюрне все, і це буде стоять у мене на столі просто. І ще ми набили такі фішечки. Просто Instagram. І ще ми зайшли в некий, типу, от, супертанний магаз і ремень Dickies за $8,99. Плюс такса 9,74 бакса. Со шкури купили кліму. Ось такі справи. І ще зайшли у Target, чи нечто. Набили 6 таких пивасов. І курниці. І вже у нас є торба з торбами. Справи. Ось отсюда ще не показувала машину. По идее, когда ты сейчас будешь это все поститься интернеты, для простых обывателей это уже 24 число. Да. Нет, да. Ну, лепше анniversary. Экономьте гроши, не едьте ни в Нью-Йорк, ни в Париж, ни в Венецию. Тут все есть, ось Венеция. Окей? Все есть. Доброй раницы, сегодня великий день. Вкусно.
Ну що, ми пофоткались, покушали. Зараз поїдемо жениться. Ну, мол. Женимся. Монж. Монж. Молженство. He can't help falling in love with you. Congratulations. We are gathered here today by invitation of Eugene and Julia to celebrate in 6 years of marriage. 6 years of happiness, love, laughter, joy, dreams, hopes. Today you pause to reflect upon that journey of life, which means we get to celebrate the memories you have made together. You have shared the hopes, and today, 6 years later, you pause again to say to each other yes and yes. Thank you. Eugene, I ask you, do you take Julia to be your lawfully wedded wife? If so, say yes. Yes. Yes, say yes. Julia, 6 years later, do you take Eugene to be your lawfully wedded husband? If so, please say, I do. I do. Yes, yes, yes. And Eugene, the ring. As you place on, repeat again. I give you I give you this ring this ring as a symbol as a symbol of the love of the love I have I have for you, for you, my love. my love. Yes. Won't let our love survive. Oh no. Oh, dry the tears from your eyes. So, ladies and gentlemen, after 6 years of marriage, we're in Las Vegas, Nevada, where it's my privilege, 6 years to the day later, by the power that's vested in me, by the suit that I wear today, yes, which is the same one I wear tomorrow. That's right, ladies and gentlemen. It's my schedule. I'm here all week. Next week I'll be in Poland. But right now I tell the world the two of you are still married, still husband and wife, now and forever. Amen. Eugene, kiss your beautiful wife. Oh, you ain't none of but Yeah, we had an anniversary today. Сходили в неоновый музей, сфоткались в фотоавтомате. Просто найс. О, заходим. Який треш. Типа э, 18 спин. Я вот по одному просто херачу. Стоим за выигрышем забрать свои 15,5 баксов. Удвоили ставку. Все круто. Шокувальні факти про Лас-Вегас. Поміж 3 готелями
Мандалей Бей, Люксор і Екскалібур, які знаходяться прикладно на у 200 метрах один від одного. Яны проложили монорельс, каб люди з казино ў казино ездили. Замовили рум-сервис, як в Америке. Тут и полова у меня. Я попросила. Моя полова. Я попросила 2 кетчупа, 2 сахара, 2 соли, 2 перца и 2 сливки вершки и 2 вершков. Ось так, все. Сьогодні наш апошній день у Лас-Вегасе, я користаюся літерально усіми благами, які тут засталися. Наприклад, кожен день я лежала в ванной, тому що більше ванних у нас не буде ніде у номерах, так що треба було використати эту можливість. Все, ми собралися, веселяємося. Я стиляшка і красотка. Рум-тур ванны хотела доробить. Тут такие олдовые светильники. Просто мега поверхня. Душ в американский. Будованную стену. Вот эта штука не регулюется напор. Просто крутишь, и оно спочатку холодное, а потом горячее. Ванна так само. Американская, ниже за колено. Типа, о. Але нормально. Ось ці штуки мені вельми подобаються для мила. Олдові. І туалет так само американський. З ось такою умивалкою. Так що ось. Все. Едем. Джошуа 3. Я до гэту не могу пережить то, наколькі тут милые, ветливые люди. Просто я отрымливаю столько комплиментов на улице. Это так круто. Ну, типу, люди не боятся сказать, что им что-то в тебе подобается. Это супер круто. Ми знову приїхали на Seven Magic Mountains, каб полетать тут на дроніся. І ось там нейкая ранча, і там просто слышно стрелы. І вчора ми так само фоткалися тут, і просто стрелы. У меня склалось такое меркование, что Америка не такая веганская, як Європа, і не такая эко-френдлі, як Європа. У Лас-Вегасе, походу, ввогуле смецце амаль не перапрацоўваецца. У нас была одна сметніца, вельмі дохера аднаразовага посуду. Ось тут можна сліды таксама назіраць аднаразовага посуду. Крыцей, да, такое собе. І, ну, я тут не веганю, тому що просто дагонес. Тому що просто нема веганских опций. У Польше ты приходишь на любую заправку, любую жабку, и там будет нечто веганское. Ці молоко, бургеры, ці хот-доги, ну, типу, нейкі пришпільні речі. Тут у 7-Eleven, это, скільки я бачила, саме такі популярні крамки. Амаль нічого такого нема. Бок, ну, типа, Whole Foods не всюди ёсць. Вось. І у рэстаранах таксама часам ёсць вегетарыянскія опцыі, а веганскіх амаль няма зусім. І як бы спецом хадзіць, ехаць на іншы канец горада, шукаць усё гэта, ну, мне ўжо на гэта не хапае проста сілаў. Карці, вось глядзіце, якая Невада прыгожая, і мы адпраўляемся ў Каліфорнію. Look what's coming now! What a wonderful parade!
tell you. You gotta jump like a jumper, move like a boot cow. You gotta jump like a jumper, move like a boot cow. A boot cow, a boot cow, a boot cow, a boot cow. Дякую, що влетіли в этот влог. Всім до відзення.